За добу в зоні проведення операції об'єднаних сил жоден український військовий не постраждав. На луганській ділянці лінії розмежування бойовики 10 разів порушили режим тиші. У 4 епізодах російсько-окупаційні війська застосували важке озброєння. У районі відповідальності оперативно-тактичного групування «Схід» об'єднаних сил ворог здійснив 12 обстрілів. В одному епізоді було застосовано ствольну артилерію. Від початку поточної доби, 24 жовтня, і станом 12 годину, окупанти тричі порушили перемир'я. Забороненого озброєння не використовували. У Великобританії розслідують масову загибель людей. Напередодні в графстві Есекс знайшли вантажівку з тілами 39 осіб. Машину виявили в промисловій зоні міста Грейс. Поліцію туди викликала швидка допомога. Однак поки невідомо, хто повідомив про знахідку медикам. Предварительный осмотр указывает на то, что среди этих людей был один подросток, остальные взрослые. Расследование убийства началось. По подозрению в убийстве арестован водитель, 25-летний мужчина из Северной Ирландии. Он под стражей в полиции. Мы еще не установили личности жертв и не знаем, откуда эти люди. Поліція перемістила вантажівку в інше місце, де можна буде витягти тіла, не порушуючи етичності. Водія затримано. Слідчі з'ясували, що причеп зареєстрований у Болгарії. Спочатку вони вважали, що він прибув через валійське місто Холіхед. Пізніше поліція встановила, що його доставили з бельгійського порту Забрюгге в містечко Пурфліт, яке стоїть на Темзі. Після цього вантажівка північноірландського водія доставила причеп у Грейс. І приблизно через годину були знайдені тіла загиблих. Поліція поки не висуває ніяких версій, тільки називає те, що трапилося, жахливою трагедією. Законодавці та співробітники правозахисних організацій згадують у своїх заявах імміграційну політику і торгівлю людьми. Прем'єр-міністр Борис Джонсон написав у Твіттер, що вражений смертю стількох людей. Він обіцяє з'ясувати, що саме сталося. Законодавча рада Гонконгу формально відкликала проєкт закону про екстрадицію. Саме плани ухвалити його стали поштовхом до масштабних протестів у регіоні. Вони тривають уже близько 5 місяців. Хочу сказати чітко і ясно. Я офіційно об'являю, що согласно правилу 64 пункт 2 правительство спеціального адміністративного району відзиває закон об екстрадиції. Спасибо, господин президент. Закон у разі його ухвалення дозволив би відправляти всіх підозрюваних для суду в материковий Китай. А там, на відміну від Гонконгу, править компартія. Втім, пізніше протестувальники стали виходити на мітинги не тільки через закон про екстрадицію, але й також через дедалі більший вплив Пекіна на гонконгівську автономію. Попри відкликання законопроєкту, протести в Гонконзі навряд чи припиняться. Люди тепер висувають владі 5 вимог. Серед них – притягнення до відповідальності поліцейських за надмірне застосування сили під час розгону демонстрації, а також введення в регіоні вільних виборів голови адміністрації. Наразі його вибирає спеціальна рада, яку звинувачують у лояльності до Пекіна. Крім того, чинного голову Гонконгу Кері Лам протестувальники закликають піти у відставку. І ходять чутки, що її дійсно хочуть змістити. Передбачається, що наступника Лам призначать уже до березня. І він буде обіймати посаду до закінчення її терміну правління у 2022 році. Серед основних кандидатів називають Нормана Чана, колишнього голову фінансового регулятора Гонконгу, а також Генрі Тана, колишнього секретаря з фінансів регіону. Однак китайська влада подібні припущення поки заперечує. Національний банк України знизить облікову ставку одразу на 1%. З 25 жовтня вона становитиме 15,5%. Про це повідомив голова НБУ Яків Смолій. Як зазначив Смолій, НБУ ухвалив таке рішення, оскільки очікує зниження інфляції до 5%. Нагадаємо, що раніше заступниця голови НБУ Катерина Рожкова заявила, що банк має намір знизити облікову ставку з 16,5% до 9% до кінця 2020 року. Щонайменше одна людина загинула, ще четверо зникли безвісти внаслідок повені у Каталонії. Лихо спричинили сильні зливи. Это самый сильный шторм на моей памяти. Сильнейший, который я когда-либо видел с момента своего рождения. Рятувальники виявили тіло чоловіка на березі річки приблизно за 40 кілометрів на північ від Барселони. Ймовірно, його віднесло потоком
у муниципалитете Аренс-де-Монте. У набережной было припарковано много машин, и одному человеку не повезло. Когда он пошел искать свою машину, его смыло. Это трагедия, ведь материальные вещи можно восполнить, а человеческую жизнь нет. Нужно быть осторожнее и не оставлять машину у реки. Обычно берега удерживают воду. Но с тем объемом воды, дождя, который выпал прошлой ночью, видите, что происходит в каталонских деревнях? Это просто трагедия. Нас предупредили не парковаться вдоль набережной, но есть люди, вроде моего сына, которые все равно это сделали. Вон его белая машина. Уровень воды в реке уже снизился, но, как видите, здесь образовался хаос. Еще 4 осіб продолжают шукати, двое из них – мати и сын. Вирощування креветок – успішний бізнес у цьому венесуельському місті. Однак лише 10% продукції фабрики потрапляє на столи жителів країни, зануреної в економічну кризу. 90% призначено для експорту. Президент Венесуели сказав, що експорт харчових продуктів допоможе залучити іноземну валюту і стабілізувати економіку. Його адміністрація також трохи послабила правила, щоб більше продукції опинилося за кордоном. У той час, як більша частина населення країни недоїдає або зовсім голодує, великі виробники Венесуели експортують сир, авокадо, цитрусові, сухі сніданки і цукерки. Если не будем экспортировать, то не сможем выжить. Поймите нас. Мы должны тесно сотрудничать с государственными учреждениями и нашей промышленностью. В одиночку очень сложно быть успешным. Утім, прибуток від експорту продуктів навряд чи зможе кардинально змінити ситуацію. Країна продовжує цілком залежати від грошей, які отримує від експорту нафти. Влада продовжує звинувачувати в тотальному дефіциті товарів місцевих виробників. З іншого боку, компанії говорять, що всьому виною контроль капіталу і націоналізація ферм і заводів. А ціни на продукти тим часом продовжують зростати. Лично я очень расстраиваюсь, когда выхожу за покупками. Раньше моя жизнь была совершенно другой, а теперь я ничего не могу себе позволить. Компанії, які нарощують експорт, в Україні дедалі більше, а деякі з них уже повністю залежать від міжнародних продажів. Благодаря высокому качеству эта продукция пойдет на экспорт, поскольку иногда стоимость производства невозможно покрыть местными ценами. Мы постоянно пытаемся больше экспортировать. Американські санкції серйозно завадили Венесуелі продавати дешеву нафту. Тепер влада, схоже, шукає альтернативні джерела іноземної валюти. Майже половина дорослого населення міст України віком від 60 років страждає від надмірної ваги або ожиріння. І більшість українців харчуються незбалансовано. Такого висновку дійшли дієтологи після першого масштабного дослідження. Вони взяли 800 продуктів, які українці споживають найчастіше, і склали список із нормами здорового харчування. Люди в Україні споживають суттєво менше, починаючи з рідини, в 3 рази менше, 500 мл. Замість 1,5 літра, в декілька разів менше фруктів, 80 грамів проти 300 грамів, лише трохи більше половини рекомендованої кількості овочів, дуже мало бобових, горіхів і навпаки споживають надзвичайно багато виробів з борошна. Вперше вдалося визначити рівень споживання українцями солі. Серед дорослих він удвічі перевищує норми ВОЗ. Дієтологи кажуть, що це може стати причиною підвищення кров'яного тиску і, як наслідок, інфарктів та інсультів. Основні продукти оброблені, які постачають сіль, це хліб та інші вироби з борошна, 43%. Це овочеві консерви на другому місці, далі йдуть оброблені м'ясні продукти, солодка випічка і оброблені рибні і морепродукти. З віком серед українців зростає споживання найменш корисного джерела калорій – вільних цукрів. Діти дошкільного віку споживають 56 грамів цих цукрів на день, а підлітки – 67. Однак максимально допустима норма – 50 грамів у день, а рекомендована – 25 грамів. Набору ваги сприяє також надмірне споживання борошняних виробів і насичених жирів. Якщо такі люди, маючи низьку фізичну активність, шкідливі звички, то ризик небезпечних захворювань, діабету і серцево-судинних
певних видів раку він зростає у рази. У дослідженні брало участь понад 1200 осіб віком від 1 до 60 років. Учасники не лише записували всі продукти, які споживали протягом дня, але й фіксували все на фото. Цей малюнок на стіні виконали простими олівцями. Книга рекордів Гіннеса вже визнала його найбільшим у світі. Стіна розташована неподалік від кордону між Аргентиною та Парагваєм. Попередній рекорд був встановлений у Колумбії. Появилась возможность сделать это на стене площадью 160 квадратных метров. Это в два раза превосходит мировой рекорд площадью 85 квадратных метров. Стіну збудували у 2014 році, щоб відокремити аргентинське місто Посадас від кордону. У декого це викликало невдоволення. Проєкт зі створення графіті на бетонній огорожі покликаний об'єднати людей, а також розповісти історію прикордонного району. Ми использовали 800 карандашей, а також ластики, ножи. В цілому 55 художників зі всієї країни створювали з допомогою карандашей це графіті, яке стало самим длинним в світі. Також приїхали люди з Болівії, Перу і Парагвая. Ще частина стіни прикрашена картинами, намальованими фарбами. На них витратили 1200 літрів фарби та 12 днів роботи. Непереможні гали Астерікс і Обелікс повернулися до своїх шанувальників у 38-й комічній пригоді. В історії під назвою «Астерікс і донька вождя» з'явилася головна героїня – це юна Адреналіна, донька гальського вождя Верцингеторікса, який очолив повстання проти Цезаря. Дівчинка-підліток знайшла сховище в селищі Астерікса й Обелікса, і ті повинні її охороняти від римлян. Але донька вождя доставила галам чимало клопоту і змусила добряче побігати. Мені пришлось придумати подростковий язик того времени. У нас мало сведений об этом. Поэтому появилась ідея использовать определенные выражения, как это делали бы подростки. Останні три комікси про знаменитих галів створили письменник Жанев Фері і художник Дід'є Конрад. Книжка «Астерікс і донька вождя» вийшла накладом у 5 мільйонів примірників. Це блискуче кольє Картьє колись носила справжня принцеса. Саліма Агахан була дружиною Каріма Агахана IV, духовного лідера мусульманської ісмаїлійської громади. В оздобленні прикраси 7 колумбійських смарагдів загальною вагою 169 каратів. Вона також інкрустована діамантами. Цей шедевр ювелірного мистецтва 20-го століття стане центральним лотом приватної колекції, яку продасть аукціонний дім Сотбіс. За нього хоче вторгувати 4,5 мільйона доларів. Поки ж всю колекцію виставили на огляд у Лондоні. Принцесса Салима Агахан владела этим потрясающим изумрудно-бриллиантовым колье и парой серег, которые выставлены на продажу. Можно заметить, что она оценила исключительно высокое качество. Принцесса Салима, уроджена Сара Кроукерпул, у 60-х роках була відомою фотомоделлю. Коли вона стала дружиною принца, то буквально купалася в розкоші. Вони розлучилися через 25 років шлюбу. Її прикраси містять колумбійські смарагди, які вважаються одним із найцінніших у світі. Если посмотреть на изумруды, то можно понять, что они превосходного качества. В первую очередь нужно смотреть на цвет, а он очень насыщенный. Не всі прикраси колекції належали Салімі Агахан, але всі вони вважаються ювелірними шедеврами 20-го століття. Багато лотів будуть виставлені на аукціон уперше. Торги пройдуть у Женеві 13 листопада. До цього колекцію також покажуть у Гонконзі, Тайбеї, Сінгапурі та Нью-Йорку.